Вітаю в ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля. Інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Супергерой, що слідкує за порядком в обласному центрі, з'явився у Хмельницькому. Інтерактивний комікс «Таємниці Хмельвіля» презентували в місті. В рамках проекту також представили мобільний додаток. Як додаток, так і книга – двомовні в українській та англійській версіях. На заході був присутній і сам головний персонаж коміксів «Хмельмен». З останнім поспілкувався наш кореспондент Андрій Гуменний. Так само, як Бетмен чи Супермен, Хмельмен також бореться за справедливість. І навіть має суперможливості. Одна із суперможливостей я відчуваю, коли хтось говорить Хмельницьк, а не Хмельницький. Це відчуваю за кілька кілометрів. Таке собі, як у павука, цей павучі чуття, то в мене таке чуття. Можу одночасно опинятися в кількох місцях. Поспілкуватись з Хмельменом можливо в соціальних мережах. На всі листи відповідає сам, запевняє супергерой. Окрім спілкування, яке відбувається на вулицях, основне спілкування – це через соцмережі. Тому що практично у кожної людини є гаджет, кожна людина зареєстрована зараз в будь-які соцмережі, в які ми представлені, і легше спілкуватись саме там. І хмельничани надзвичайно активні в цьому. Кожен допис, кожен лайк – це треба постійно відповісти, тому що без цього неможливо спілкування. І будеш мало спілкуватися, люди не будуть на тебе підписуватися. У книзі коміксів «Таємниці Хмельвіля» містяться 42 історії, пов'язані з Хмельницьким. Розповідає співавторка книги коміксів «Таємниці Хмельвіля» Ольга Саліпа. Доступною, цікавою, легкою мовою розказати дітям, підліткам і туристам про якісь наші цікаві історичні місця, про події. Кожна історія – це вони не пов'язані ніяк між собою, один тільки їх всіх пов'язує головний герой. Всі вони відбуваються тут і зараз. Образ Хмельмена є сталим, ділиться Ольга Саліпа. У нього є стійкий образ. Це було так само одним з таких стержневих моментів в написанні цієї книги. Ми десь в якийсь момент зібралися і прописали для себе із авторами, взагалі з авторами всього цього проєкту, прописали цей образ, який він є Хмельмен. Але все рівно свої корективи вніс і персонаж, який візуалізував цього Хмельмена. У мобільному додатку можна буде прослухати аудіокнигу коміксів «Таємниці Хмельвіля» і більш ознайомитися з історією міста, розповідає директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герсимчук. Є багато цікавих локацій. Це і Каланча, це і фігури Мазура, і Мюнхгаузен, і Стометрівка, і Курган, і різні театри, які є в нашому місті. Поспілкуватися і навіть зробити фото із супергероєм можна буде 29 серпня о 19 годині у мистецькому дворику на вечірці презентації проєкту «Таємниці Хмельвіля». Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 14 поховань 12-го та 14-го століття періоду князів Куріатовичів знайшли при розкопках у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила нам старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська. Мета їхньої експедиції, каже, знайти фундамент церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Більше бачила Анастасія Збродова. Дмитро Ленчук – студент Вінницького державного педагогічного університету. Розповідає, що на розкопках в Кам'янці-Подільському вдруге. Його завдання, каже, слідкувати за спеціалізованими робітниками, щоб вони дотримувалися методики розкопу. Також моє завдання – це чистити поховання, тому що за 5 років, що я працюю з Ларисою Іванівною, мені постійно потрібно було працювати із похованнями. І я не лише їх чистю, тобто я готую для фотографії і так далі, я також їх замальовую, тобто наношу накреслення, окреслення дає нам ширшу картину. Фотографія нам дає тільки, ми бачимо тільки поховання, а коли ми бачимо всі поховання накреслені, тобто ми бачимо простір, як вони були розташовані в тому самому просторі. Старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська розповідає, займається більше 40 років археологією. Експедицію в Кам'янець-Подільський приїхала вчетверте. Ми проводимо вже 2-й рік тут розкопки, і ми шукали церкву Покрова, яку тут збудували основателі Кам'янця, як говориться, Каріатовичі, брати Каріатовичі. В минулому році ми знайшли тут костіл Станіслава,
16 століття. От. І знайшли склеп Михайла Потоцького середини 16 століття, який був похований за переделами костьола, тому що він був протестант і в костьолі неможливо було хоронити таких. Лариса Виногродська додає, двоє скелетів, які знайшли, передадуть до Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Вчора в нас був антрополог Інституту археології, який досліджує скелети. Він частково завіз, а частково залишив, бо консервація буде, і сказав, що обидва скелети чоловічі. Ділянку на території замку під розкопки будуть розширювати, каже Лариса Виногродська. Шукатимуть інші частини фундаментів церкви до середини вересня. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих із 80 можливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у профіль на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за 4 напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступному інформаційному випуску вже о 17:00. Побачимось.